9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна сьогодні вперше відзначає День пам'яті захисників. Саме цього дня в Іловайському котлі загинуло найбільше українських бійців за весь час війни на Донбасі. За офіційними даними Генштабу, у боях за Іловайську у серпні 2014 року полягли 220 військових. 22 зникли безвісти і 10 опинилися в заручниках. Багато родин і досі не знають достеменної інформації про своїх рідних. Експерти проводять тисячі експертиз, щоб ідентифікувати тіла. Спомин про страшну сторінку української історії далі. Світлана – вдова офіцера ЗСУ Якова Губи. Ледь стримуючи сльози, перебирає світлини чоловіка. Він загинув під Іловайськом 29 серпня 2014 року. Жінка згадує, того дня Яків чи не вперше за час перебування в зоні бойових дій сам зателефонував їй на світанку. В 6.50 утра він мені позвонив. Це дуже рідко таке було, щоб він мені сам дзвонив. В основному я йому пыталась дозвонюватися. Так он позвонил и сказал, что у них все хорошо. Береги сына, я вас люблю. Минуло кілька днів, як родину сповістили. Яків, імовірно, загинув. Півроку жінка й гадки не мала, що з її чоловіком. Яків Губа спершу проходив у списку полонених, заручників, потім зниклих безвісти. Знайти тіло загиблого родині вдалося лише за експертизою ДНК. Жінка показує, що залишилося від БТРа, в якому був її чоловік. Ми в 6 глаз на це все смотрели. Я, моя мама і мій рідний брат молодший. Ми просто пытались смотреться в эту фотографию, что там есть наше, на что этот уголек похож. У бюро судово-медичної експертизи Новокодацького району Дніпропетровщини добре пам'ятають ті події. Сюди привозили тіла загиблих в Іловайському котлі. Навіть уже бувалі працівники німіли від побаченого. Загиблі військовослужбовці знаходились в стані, як і пізніх трупних змін. Це були цілі тіла, а також були випадки, коли знаходились в стані деформації, часткового скелетування, також надходили фрагменти тіл, з якими в подальшому проводились експертизи для подальшої ідентифікації. За словами експертів, щоб встановити причину смерті та особу бійця, доводиться збирати череп з десятків уламків, проводити ідентифікацію за фрагментами кісток, зубами, татуюваннями. Зараз такі засоби бомбардування, наступу, стрілкова зброя, що людину може перетворити на якісь окремі частки. І ці частки до нас приходять, і їх треба дослідити, і їх треба ідентифікувати. Велику інформацію носять татуювання. Якщо у нас є підозра, що на плечі є якесь татуювання, є метод, який дозволяє відновити його. Скільки осіб бійців вдалося ідентифікувати, експерти казати не беруться. Ще проводять багато повторних експертиз. Чимало українських родин і досі не знають, де їхні бійці у полоні чи загинули. Навіть маючи на руках документи з результатами експертиз, не хочуть вірити в непоправне. Експерт Ірина Баданова зараз розробляє законопроект, який має врегулювати питання визнання людини безвісти зниклою. Я гадаю, що коли буде закон врегульовано законодавчо процес визнання людиною тою, що зник безвісти, тоді кожній родині, яка має таке велике нещастя, їй або буде виплачена велика компенсація, або будуть продовжені пошукові дії, або і те, і друге. Ми маємо диференціювати кожний окремий випадок і ставитися з повагою до кожної родини, в якій відбулося таке лихо. Вже на початку вересня Ірина Баданова представить свій законопроект у профільних комісіях та комітетах. Сподівається, парламентарі не зволікатимуть з його ухваленням. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер. Під завалами зруйнованого будинку у Дрогобичі знайшли тіла 8 жертв, серед них одна дитина. Рятувальні роботи завершено, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Однак уламки ще й досі розбирають. Один з під'їздів 4-поверхівки обвалився о 2:30 ночі. За мить були знищені 7 квартир, а 7 мешканців зазнали травм. Серед них 4 дітей. Є травма хребта, травма кінцівок, перелом і травма перелом кісток тазу.
і з обоє м'яких тканин тулуба. Стан їх важкий, але стабільний. Загрози на сьогоднішній день, на ту годину, здоров'я їхньому немає. Понад добу надзвичайники розбирають уламки. До робіт залучили близько 200 рятувальників і 75 одиниць спецтехніки. Допомагають кінологи. Якщо собака подає голос, під руїнами може хтось бути. Камінці грубші виносяться вручну. Далі внизу трактор та все загружає на автомобілі і вивозить це за межі проведення робіт. Всі важчі матеріали, такі як плити, балки, це все вивозиться кранами, вони їх витягують. При тому, що це потрібно робити дуже акуратно, для того, щоб не викликати зсувів або обрушень перекриття. Спершу в ДСНС припустили, що вибух спричинив витік побутового газу. Але після обстеження фахівці цю версію відкинули. Під час вибуху, то, по-перше, руйнуються вікна, скло в сусідніх будівлях. По-друге, розкидаються речі в певному радіусі, в залежності від потужності вибуху. Так? Специфіка вибуху газу, скажімо, це те, що буде увуглення всіх предметів. Про надзвичайну подію розповідають і мешканці будинку. Кажуть, вибуху не чули. Це був зачинісінький сув, тому що було чути звук крапель по стелі. І якби каміннями хтось там кидає. Вибуху не було. Був такий просто гуркіт. А вже як вийшов на вулицю, то я побачив, що то все обвалилось. Люди кажуть, неодноразово звертались до комунальників, однак жодної допомоги їм не надали. Сусідка з 19-ї квартири пішла у ЖЕК, сказала, що то є велика тріщина. Вони сказали, робіть за свій рахунок ремонт. І навіть не прийшли і не подивились. Чи був будинок аварійним, мер Дрогобича наразі не коментує. У поліції порушили кримінальне провадження. Мешканців інших під'їздів тимчасово відселили в одну з районних шкіл. Далі планують розмістити у готелі. Ольга Коростельова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Сьогодні відбудеться перше засідання Верховної Ради 9-го скликання. Урочистості заплановані на 10-ту ранку. Спершу парламентарі новобранці складуть присягу та отримають посвідчення народних депутатів. Після цього перейдуть до порядку денного. Сформують тимчасову президію, оберуть керівництво Верховної Ради, планують призначити прем'єр-міністра, ухвалити склад Кабміну, затвердити голову СБУ та генпрокурора. Також у порядку денному Ради розгляд законопроекту про скасування депутатської недоторканності. За напад на знімальну групу телеканалу «112 Україна» поліція затримала три десятки осіб. Відкрито кримінальне провадження. Нагадаю, напередодні під час журналістського розслідування про знищення лісу на Харківщині на знімальну групу накинулися працівники лісгоспу. Заблокували автівку телеканалу, пробили колеса, погрожували примусили оператора видалити зафільмований відеоматеріал. Пряме включення журналіста каналу «112 Україна» Олега Решетняка перервав невідомий. На цих кадрах видно, як Олег починає тікати та зрештою нападник наздоганяє його та валить на землю. Після цього кореспондента забрала швидка. Під час ефіру Олег встиг повідомити, що на підмогу журналістам уже виїхала група «Корду». За фактом нападу правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У МВС повідомили, що внаслідок сутички журналіст отримав тілесні ушкодження. Поліція на Харківщині затримала 30 осіб за напад на знімальну групу 112-го каналу. Ймовірних учасників зараз опитують. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична звернулася до правоохоронців, аби ті негайно розслідували інцидент і покарали винних. Тиші на Донбасі немає. 14 разів бойовики порушили режим припинення вогню попередньої доби. Російські найманці знову застосовують заборонені мінськом калібри. Біля Новолуганського і Новотошківського атакували зі 120-мм мінометів та БМП. З гранатометів обстріляли околиці Майорська. Зокрема, цілили по тамтешньому пункту пропуску. Втрат в українському війську та серед цивільного населення немає. На осінній режим переходять пункти пропуску на Донбасі. З 1 вересня КПВВ на лінії зіткнення працюватимуть за новим графіком. Пропускатимуть людей автомобілі з 7 години ранку до 18:30 вечора. У штабі операції об'єднаних сил закликають громадян враховувати цю інформацію під час планування поїздок.
60 діб арешту або 6 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід Раїсі Богатирьовій обрав суд. Нагадаю, міністра охорони здоров'я часів Януковича затримали у понеділок в аеропорту Жуляни після прильоту з Мінська. Вона була в розшуку з 2014 року. Екс-урядовицю звинувачують у розкраданні з бюджету 6 мільйонів гривень. Де вона перебувала 5 років, невідомо. Під час засідання Богатирьова запевнила, що не їздила в цей час до окупованого Криму і вважає цю територію українською. Підозрювані загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Головного редактора РІА Новості України Кирила Вишинського випустили з СІЗО під особисте зобов'язання. Так вирішив апеляційний суд Києва. Нагадаю, Вишинського затримали торік, у травні, за підозрою в державній зраді. Правоохоронці знайшли в його квартирі російські паспорти, російські нагороди. Про незрячих і для незрячих. Двоє юнаків створили перший в Україні тактильний комікс. Усі зображення там рельєфні, а текст оформлений тільки шрифтом Брайля. Як працювали над інклюзивним виданням та хто допоміг втілити ідею в життя, розкаже Катерина Сривкова. Видих, дих. Мене вдихає, мене видихає. Вмію дихати, знаю. Це свіжі сторінки інклюзивного коміксу «Blind Man». Такого в Україні ще не було. Зазвичай, якщо це робиться, то це робиться якби адаптація. Тобто береться звичайний комікс і просто зверху наноситься брайль або зображення, рельєф поверх картинки звичайної. Ми створюємо одразу в такій формі, яка була б просто ідеальна. Ну, ідеальна для цього там наративу. В іншій формі він не може існувати. Ми так само додаємо абетку, щоб кожен бажаючий абетку Брайля, щоб кожен бажаючий міг сам спробувати розшифрувати. Співавтор Андрій Беницький наразі у Львові. Стежить за виготовленням ось таких гіпсових рельєфів для виставки, присвяченої коміксу. На сторінках лише Брайль. Кожен малюнок рельєфний у супроводі поетичних текстів. Під час створення команда намагалася врахувати усі тонкощі. Ми працювали з групою незрячих людей та тифлоподагогами, якими постійно давали комікс на вичитку, давали оглянути малюнки, щоб дізнатися їх думку. Розмовляли з тифлопедагогами з приводу того, чи право на правильному ми шляху, чи все вірно робимо. Руслан – один із таких експертів. Чоловік втратив зір понад 10 років тому. Проте любов до книг лишилася. Каже, під час друку важливо витримати висоту усіх рельєфів, щоб було легше читати на дотик. Такі, от, як я, люди, да, які потеряли в зрілому віці, у нас чутливість пальців вже немножко похуже. Щоб всі рисуночки вони були тактильні і правильні. Тобто, щоб Брайль був дуже удобний для чтення. І кожен листочок приходиться общупувати. Наразі видавці готують невеличкий наклад, проте вже згодом планують презентувати комікс на міжнародному рівні. В рамках гранту Українського культурного фонду ми робимо наклад у 200 примірників. Вони будуть розповсюджені по різним художнім музеям, культурним інституціям, бібліотекам. І 50 примірників ми будемо передавати на безоплатній основі усім охочим, але для цього необхідно буде заповнити анкету зі своєю мотивацією. Друкований варіант коміксу вийде вже цієї п'ятниці. Тоді ж стартує і присвячена блайндмену виставка. Триватиме вона до 3 вересня. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. У Рівному змайстрували бойовий човен стародавніх варягів. На це пішло понад 100 тисяч гривень і 3 місяці кропіткої роботи. Напередодні вперше історичний корабель спустили на воду. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Рівному відтепер є свій дракар – дерев'яний човен, яким тисячі років тому пересувались вікінги. Ми коли починали проект, нам казали, звідки на Рівненщині варяги можуть взятися. Ну, якщо почитати уважно історію, дуже багато є якби доказів. Та ж сама підвізка Валькірії першого Литвою, Мулет Одіна. Дерев'яного велетня понад тонну заважки обережно вантажать краном. Історичний човен поважно проїжджає половиною міста на ваговозі. Потім його спускають на води озера Басів-Кут. Так, тече трошки. То воно мусить тікти. Дракар в перекладі означає корабель-дракон. На носі човна кріплять голову дракона, а назвали рівненського дракара міфологічним ім'ям Гунгнір. Гунгнір – це такий дуже гарний символ насправді. Це спис Одіна. Це спис, який завжди влучає в ціль і завжди повертається в руку свого господаря. 9 метрів завдовжки та 2 завширшки. Щоб збудувати човен, майстри півроку вивчали технології прадавнього суднобудівництва. Понад 3 місяці ладнали дерев'яні дошки, витесували щоглу. Хистом варягів були приголомшені. Це так званий клінкерний спосіб підгону
дошку. Тобто дошка йде в нахлест на дошку. Є на нього невеличкий кіль, це йому дає стійкість до тримання курсу. Вони повинні були розсікати великі хвилі. І характерність ця його особливість – це оцей задраний носик. Це, до речі, сама складна частина в цьому човні – загнути дошки в трьох проекціях. Невдовзі на човен приладнаю щоглу, потім на ній замайорить червоне вітрило. Дракар курсуватиме Басівкутівським водосховищем. У планах авторів проекту змайструвати ще й байдака, на якому понад 5 століть тому ходили запорізькі козаки. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. США запровадили нові санкції проти Ірану. Вони стосуються двох великих компаній і приватних осіб, що, на думку американської влади, допомагають Тегерану у розробці зброї масового ураження. Напруженість у відносинах між двома державами зросла після того, як торік Вашингтон вийшов із міжнародної ядерної угоди з Ісламською республікою. Штати звинуватили її режим у порушенні договору. 28 людей стали жертвами підпалу бару в Мексиці. Ще 9 у шпиталені з тяжкими опіками. Трагедія розігралася у штаті Веракрус через гангстерські розбірки. Одна з банд підпалила будівлю з опонентами і заблокувала виходи. Це другий такий випадок в Україні за останні роки, що стався на тлі спроб президента Андреса Обрадора взяти під контроль організовану злочинність. Попри всі зусилля влади, минулий рік став для Мексики рекордним за числом убивств. Зірка американського телешоу «Руйнівники міфів» загинула під час спроби встановити новий рекорд швидкості. Телеведуча Джесі Комбс намагалася розігнатися до майже 1000 кілометрів за годину в реактивному автомобілі. Заїзд відбувався у пустелі штату Орегон. Жінці було 39 років. Свій перший рекорд вона встановила у 2013-му. Тоді вона розвинула швидкість до 640 кілометрів за годину. Німецьких військових підняли на битву з жуками. Через 2 аномально спекотних літа у Саксонії та Бранденбурзі неймовірно розплодилися короїди. Ці шкідники становлять велику загрозу тамтешнім лісам. Щоб зупинити розповсюдження комах, загони армійців прочісують зелені зони і знімають кору з повалених стовбурів. Під променями сонця личинки короїда гинуть. Це має вберегти здорові дерева від зараження і загибелі. У Великій Британії провели змагання зі стрибків на автомобілях. Відчайдухи розганяють машину з трампліна і намагаються пролетіти якомога далі. А головне – не перекинутися. Судді також оцінювали те, як стрибок сприймала публіка. Дивом, ніхто з учасників серйозних травм не зазнав. Переможець отримав 60 тисяч доларів. Як розвиватимуться події вже у півдні, дізнаєтеся від Олександра Васильченка. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.